тарифів на теплопостачання в Миколаєві не очікується. МБК «Миколаїв» сьогодні зіграє на виїзді. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Протягом поточного опалювального сезону тарифи на теплопостачання у Миколаєві знижені не будуть. Про це повідомили заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Сергій Бородай та директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Ганна Рубанська орендує двокімнатну квартиру на проспекті Центральному. Площа житла – 45 квадратних метрів. Минулого тижня отримала квитанцію за теплопостачання на суму 2600 гривень. Зробили перерахунок – 200 гривень, вийшло до сплати 2400 гривень. Це дуже велика сума, там весь будинок шокований, і всім зробили приблизно такі нарахування. Ганна Рубанська живе з двома дітьми. Жінка говорить, температура у квартирі не підіймається вище 20 градусів, а ціна за опалення підвищилась настільки, що немає можливості сплатити рахунок. Я вважаю, що це неадекватно, я не можу зрозуміти, чому воно різко стало вище. Я бачу просто, що щороку підвищуються ці тарифи, а послуги не стають кращими. Люди скаржаться просто скрізь. Я просто не можу сплатити цей величезний рахунок, моєї сім'ї немає таких вільних коштів, я не розраховувала на такий платіж. І все-таки я сподіваюся, що це якась помилка і такий громадський резонанс зробить свою справу. Тобто будуть перераховані нам, якийсь перерахунок нам все-таки зроблять. І до того ж, ну просто мені нема чим зараз заплатити, я буду чекати якихось змін. Перший заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Сергій Бородай говорить, у період з листопада по грудень 2018 року споживачам було нараховано майже 105 мільйонів гривень. Цього року – понад 96 мільйонів, тобто на 8% менше. Сума за листопад була нарахована за середнім значенням. Але потім, після аналізу показів лічильників, з'ясувалося, через зниження температури абоненти спожили енергії більше, ніж прогнозувалося. Склалася ситуація, що в листопаді місяці ми не дорахували реального споживання того, що було фактично в наших споживачів. Тому в грудні, коли ми отримали реальні покази лічильників, ми вимушено зробили донарахування за листопад місяць, і ця сума у нас пішла в нарахування грудня. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, порівняно з минулим роком послуги здешевшали. По «Облтеплоенерго» фактично платіжка по квадратному метру прийшла на 9% менше, ніж у грудні минулого року. Нарахування були на 10% меншими. Незважаючи на постанову Кабінету міністрів номер 1082, згідно з якою теплопостачальники у разі зниження ціни на газ могли перераховувати квитанції, цього року такого точно не буде. Постанова 1082 каже, що теплопостачальні організації можуть передивитись тариф, зменшити на ціну діючого газу. Але, враховуючи те, що ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» є ліцензіатом Національної комісії, тарифи, які ми застосовуємо, не можуть бути іншими, ніж ті тарифи, які нам прийняла Національна комісія. Сьогодні розпочне третє коло регулярного сезону Суперліги муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв». У виїзному матчі «Корабели» гратимуть проти сусіда по турнірній таблиці «Запоріжжя». Суперники зіграють між собою втретє у сезоні. У першому турі у Запоріжжі господарі завдяки американцю Брендону Рендольфу, який набрав 29 очок та зібрав 12 підбирань, здобули перемогу 84-73. 28 листопада команди зустрілися у Миколаєві. Тоді свій другий матч у складі «Корабелів» провів атакувальний захисник Квентін Петерсон. Саме американця визнали найкориснішим гравцем зустрічі – 37 очок, 8 підбирань, 5 передач і стільки ж перехоплень. Гра завершилася з рахунком 96-81 на користь миколаївців. У 2020 році «Корабели» зіграли дві гри, «Запоріжці» – одну. І у жодній команди не зуміли перемогти. У турнірній таблиці суперники розташувалися поруч. «Запоріжжя» – 7-ме, 5 перемог і 12 поразок. «Миколаїв» – 8-й, 5 перемог і 11 поразок. На цьому ранковий блок новин завершено. Більше інформації по обіді о 13:30. На все добре.